Ще шепарван. А голову цілую голубку, щічку. Я казав щічку. А тепер голову кожен пробує. Які голубки? О, голубки, я не чую, що вам добре. О, я трохи чую. Робить голововий шийний масаж. Дружку я не бачу. Друга дружка, запихай. П'ята, пум'ї, днюм. Ага. Хлопці, я не чую. Тримаємо добре, не впадіть. Або голубка голуба. О-о-о-о. Дівчатка тримається добре. Хлопці тримаються добре. Тримаються добре. Підняли. Підняли. І пішли по колу. Дівчатка ножками працюють. Ножками, ножками. Тримається добре. Хлопці акуратно піднімаємо. Акуратно. О, пішли по колу. Називається «Русський ровер польська рама», а в нас кажуть «Голосучий масаж на передок». Давай, веселіше. Ого, староста, дивлюся, козак моцний. Хлопці, пішли. Як хочете, так і лізете. Прийом Льоша, прийом по-пластунськи. Молодці. Пішов я козак, розумієте? Добре, зупинилися. Можете братися за руки, можете без рук. Мозку чуєте і все зрозуміло. Вийшли на школу. Хлопці, дуже вийшли. Оба, дружба, оба.
Добре, цілую голубку в руки. Обі. Дякую за танець. Бере на руки і несе до козацького стола.